У дворі будинку номер 1 на вулиці Єврейській загорілася газова труба. До приїзду спеціалізованої служби місцеві мешканці намагалися побороти полум'я самотужки. Через загоряння від подачі газу було відключено увесь квартал. У нас старі ворота там дубові, вони воспламінилися від загорання цієї труби. Був сильний поток газа. Вот, мы затушили, нам удалось затушить эту дверь мокрыми тряпками. Мы считаем, что это не самого сгорания, потому что газа никакого не было ни вчера, ни сегодня утром. Я выходил сегодня утром тоже где-то за час до этого. Версія місцевих жителів одна – підпал. Про це свідчить навіть частини розібраної труби. Люди упевнені, будинок заважає компанії-забудовнику, яка планує зведення декількох багатоповерхівок на місці колишньої чайної фабрики. В світі того, що ми в останнє час почали боротися з застройщиками, які збираються знищувати тут стару Одесу, знищувати наш дом из-за этой стройки, они стараются здесь строить с паркингами, высотные дома, вот 7 высотных домов вот, на месте чайно-развесочной фабрики. Когда они выкупали чайно-развесочную, она целые сутки горела. Вы видите, в нижней части находятся повреждения, механическое повреждение, вырвана часть прокладки, что и послужило причиной такой утечки и, естественно, возгорания. Возможности возгорания газовой вот этой мощной струи. То есть доказательства перед вами. За декілька днів до інциденту мешканці звернулися до прокуратури та надіслали листи президентам України та Ізраїлю. Вони скаржаться, що 200-річний будинок, у якому народився Жаботинський, не витримає зведення 7 висотних будинків у цьому кварталі.